Привіт! Сьогодні героєм дня у нас буде звичайнісінька піпетка. За допомогою пластикової пляшки з водою і барвника я продемонструю вам дослід, якому вже більше 300 років. Авторство досліду приписують знаменитому французькому філософу, математику і фізику Рене Декарту, ім'я якого латиною звучало як Ренатус Картезіус. Тож і назву дослід має відповідну – картезіанський водолаз. Ось саме роль водолаза у нас і виконуватиме піпетка. Наберімо неї підфарбованої рідини. А це виявляється непросто. Ну давай! Давай! Нарешті! Непереможна яка! Зануримо піпетку і дуже щільно закрутимо корк. Тепер справа сили. Треба щодуху здавити пляшку руками. Ось так! Ну ще трішки! У мене не вистачає сили. Може, тата попросити? Тату, допоможи! Ох, нічого собі! Оце стиснув! Бачите, наша піпетка-водолаз каменем кинулася на дно. Справа в тому, що стискаючи пляшку, ми передаємо тиск воді. Тиск в рідинах передається однаково в усі боки, а не тільки в напрямку стиснення. Збільшення тиску вдавлює воду в піпетку, піпетка стає важчою і тоне. При нормалізації тиску стиснене повітря всередині піпетки видавлює зайву воду, і піпетка-водолаз спливає. Мда! 300-літня забавко завдала ти мені клопоту. Не для слабких рук іграшка. Боже, тату, що це ти несеш? Велосипедний насос? Та годі! Вау! Оце так ефект! І зауважте, як добре видно, що високий тиск ніби вганяє воду всередину піпетки. Щоправда, в такому виконанні фокусу піпетка стовбичитиме на дні доти, доки не спустити повітря. У будь-якому разі раджу повторити цей дослід, особливо, якщо вивчаєте зараз гідростатичний тиск і динаміку рідин. В якості домашнього проєкту з фізики буде невідмінно!